Спорт при свічках. У такій вимушеній романтиці опинилася більшість залів Дніпра. Через постійні відключення світла відвідувачам доводиться тренуватися ледь не навпомацки. Спортивний одяг замінити на светри та шапки, а про гарячий душ – лише мріяти. Як спортзали міста виживають під час електровідключень – дивіться. Півтора місяці тому цей фітнес-центр поринув у справжній апокаліпсис. 9 днів без світла, води та опалення привели його не тільки до спартанських умов, а ще й до відтоку клієнтів. А ті, хто лишилися, не змогли зігрітися навіть при інтенсивних тренуваннях. Дуже холодно, замерзали. В залі було 0 градусів. Плюс немає світла. З фонариками дуже важко займатися. Це добре, у нас є великі вікна, це дневний світ, і до 4 годин ми хоча б від вікон отримали дневний світ і могли займатися. Відток людей, звісно ж, пішов, тому що не можна ні прийняти душ, ні вмитися, у нас перемерзла вода. Компенсувати вимушені незручності довелося власними силами, каже власник центру Валерій Пархоменко. Відтак привозив теплий одяг і для персоналу, і для відвідувачів. А ще зігрівав гарячим чаєм. Спочатку я привіз термоси, робиш там 3-4 термоси, якісь печення, що ти ще ставиш на стіл, щоб клієнти могли підходити, тренера могли підходити, пити гарячий чай хоча б. Потом уже клиенты начали говорить, Валерий Владимирович говорит, мы сами будем привозить свои термос, свою теплую одежду, только не закрывайте зал. Потому что у меня уже дошли мысли до того, что просто его закрыть. Від стадії відчаю до стадії прийняття та дії. Аби не сидіти склавши руки, вирішили виправляти ситуацію самотужки. Наскільки це можливо? Когда стало очень холодно, я понимал, что большая потеря идет с окон. Особенно, если ветер с Днепра, то мы натянули пленку. Это плюс 3-5 градусов дает 100%. Мы тоже экономим. Мы тоже делаем какой-то романтик, включаем гирлянду, дежурный свет и не включаем основной, чтобы не тратить электричество. Опять-таки отопление – это кондиционеры. Максимально включили, натопили помещение, чтобы оно держало тепло. Если в случае выключили, то там какие-то там 2 часа еще тепло держится. И хоча це трішки покращило ситуацію, однак сильно її не змінило. Підкачують свої м'язи та терпіння ще в одному спортзалі Дніпра. Через те, що знаходиться в підвальному приміщенні, денне світло сюди майже не потрапляє. Тому під час електровідключень і вдень, і ввечері рятують лише ліхтарики. На часах 2 часи дня. Да? Смотрите, через час тут вже буде зовсім плохо видно. В даний момент немає світла, у нас не працюють дорожки. Освещение у нас слабо, у нас небольшие окна, они созданы для того, чтобы проветривание было в зале, а не для освещения. После наступления темноты, то есть там после 3 часов, мы используем всевозможные там, средства, там используем фонари, телефоны, гирлянды, то есть пытаемся освітити зал всіми можливими способами. Ну, цього не вистачає. Однак, як би складно не було, припиняти свою діяльність спортзал не планує. Адже, за словами тренера, за 10 років існування відвідувачі стали однією спортивною сім'єю, а своїх у біді не кидають. Ми стараємося для них, але ми намагаємося знаходити різні способи, да, как бы продлить нашу роботу. Тобто, тяжело, але ми стараємося, намагаємося не закриватися. У схожих ситуаціях опинилися більшість спортзалів Дніпра. Деякі зачиняються, інші намагаються втриматися на плаву. Власники бідкаються, купувати генератор для покращення умов наразі важко. Адже ті, які зможуть забезпечити нормальне функціонування залів, мають космічні ціни. А збільшення вартості абонементів призведе до відтоку клієнтів. Тож, кажуть, озброїлися ліхтариками, термосами і терпінням. Та вірять у перемогу ЗСУ. Дар'я Пшнич, Олег Радіонов, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».